Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Фрагменти мистецьких заходів, приурочених до року бандури на Тернопільщині, представили в Українському домі «Перемога». Організували захід студенти та викладачі факультету мистецтв Тернопільського педуніверситету. Учасники презентували свою творчість близько 2 годин. Студент Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької Георгій Матвіїв виконав музичний твір «Взяв би бандуру». Учасниці ансамблю бандуристів «Дивосвіт» Тернопільського районного будинку культури зіграли 2 твори – «Чорнобривці» та «Коломийка». Заслужений артист України Дмитро Губ'як виконав «Думу про козака Голоту» із репертуару Зіновія Штокалка. Ой, став татарин козак у болоті, напішати, став голука напинати, сердечу мого. Зіновій Штокалко залишив для нас більше 20 годин аудіозаписів, і серед яких є і билини, і думи, і канти, і інструментальна музика. І завдяки його записам, завдяки його праці, бандура харківського способу гри, харківський спосіб гри, взагалі він повернувся в Україну, тому що тут він був забутий і побутував тільки у діаспорі. А завдяки записам Зіновія Штокалка, які в кінці 20 століття повернулися, приїхали в Україну, вони були тут почуті, і з захватом професор Герасименко, він із таким запалом і захопленням взявся до відродження харківського способу і харківської бандури в нас на Україні. Роком бандури вшановують 100-річний ювілей бандуриста Зіновія Штокалка з Бережан. За словами голови організаційного комітету Року бандури Богдана Буяка, цього року на Тернопільщині проведуть понад 30 мистецьких заходів. Каже, вони будуть популяризувати гру на українських національних інструментах та ім'я бандуриста Зіновія Штокалка. Зіновій Штокалко – це наш земляк, уродженець Тернопільщини, народився він в селі Кальне. І він пройшов непростий шлях від навчання в Україні, і потім львівський період його творчості, і далі еміграція. В 44-му році він емігрував і вже потім працював як лікар, але разом з тим займався мистецтвом, струнними інструментами, малярством. Попри значні темпи глобалізації і інформатизації, ми повинні шанувати те, з чим сьогодні уособлюють Україну – це наша національна культура. 2020-й оголосила роком бандури на Тернопільщині обласна рада торік у грудні. Його зініціювали Тернопільський педагогічний університет імені Володимира Гнатюка у співпраці з Тернопільським музичним коледжем імені Соломії Крошельницької, розповів Богдан Буяк. Масляну відзначили в Тернопільському центрі соціального обслуговування населення. Участь у святкуванні взяли понад 60 осіб – це відвідувачі центру. Учасниці театру пісні, який діє в центрі соцобслуговування, спекли понад 100 млинців з маком, медом та варенням. Ними пригощали відвідувачів свята. Як це було, Анжела Шова бачила. Тернополянка Галина Хомяк солодкою начинкою перемащує млинці і насмажила їх понад 50 штук. Ми спочатку спекли, принесли сюди, а зараз перемащуємо їх варенячком з слив, з дачі домашньої. Пекла цілий вечір, потрошки. Галині Хомяк допомагає Марія Онисків. Жінка каже, млинці пекла вдома. Звичайні млинці на молоко, яйця, звичайні млинці. М'які, пухкі, з медом, з маком і з чим, що в нас там є, з варення. Після того, як накрили святковий стіл, до присутніх вийшли учасники театру пісні. Вони виконали 2 народні пісні «Їхали козаки полем» та «Вітер віє, калина цвіте». Показали театралізовану сценку про проводи зими та зустріч весни. Ми хотіли створити настрій для наших людей золотого віку, щоб вони знали, що холод минув, наступила весна. Весна красна, яка принесла нам любов і надію. Завершилося свято пригощанням млинцями та цукерками з чаєм. Млинці дуже смачні, запашні, настрій гарний, веселий. Проводжаємо зиму, зустрічаємо весну.
Директор Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення Віталій Хоркавий каже, такі заходи сприяють соціальній адаптації людей похилого віку. Тому, що в Тернополі, і зокрема в тернополян, людей похилого, поважного віку, є велика проблема в тому, що ті люди, які лишилися самі, яких немає біля них дітей, діти рідко приїжджають, лишаються самі. І більшість цих свят і взагалі свого зараз життя вони проводять в одиночестві, вони не мають з ким поспілкуватися. Цей захід є для того, щоб люди мали можливість зустрітися, поспілкуватися, поділитися якимись своїми радощами в житті, горестями, ну і, звичайно, почастувати кожен з того, що принесли. А на Масляну якраз приносять смачні млинці. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відділення денного перебування Тернопільського центру соцобслуговування населення відвідує понад 1500 осіб. Про це повідомила заступниця завідувачки цього відділення Лілія Кульчицька. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.